Наш наступний матеріал про маленького Артема Махна. Йому лише рік і 10 місяців, і зараз він бореться за своє життя. У хлопчика складне онкологічне захворювання. Він на лікуванні в Ізраїлі. Потрібна термінова операція вартістю понад 250 тисяч доларів. Таких грошей у сім'ї немає, тож рідні просять про допомогу всіх небайдужих. У рік Артемові встановили діагноз – лімфобластний лейкоз. У тяжкому стані хлопчика перевезли спочатку до полтавської лікарні, потім до клініки у Києві. Там, після кількох курсів хіміотерапії, батькам сказали – допомогти не в змозі. Нам сказали лікарі, що відправляють нас на паліативну хіміотерапію, тобто це не є лікування, це підтримка. Або здатися та їхати додому, чекати, коли дитина просто помре від хвороби. Ми не здалися, ми почали шукати клініки, інноваційні методи, просити людей про допомогу. Допомогти сім'ї Махно погодилися у клініці Шиба в Тель-Авіві. Туди дитину доправили вже у дуже тяжкому стані. Лік ішов просто на дні. Але із першою, найстрашнішою загрозою ізраїльські лікарі впоралися. Артем проходить хіміотерапію, лікування біопрепаратами. Це абсолютно новий і доволі ефективний метод. Його хвороба погано піддається лікуванню, але ми сподіваємося, що хлопчикові допоможе пересадка кісткового мозку. Зараз наше завдання – закріпити ремісію і братися до операції. Коли Артема привезли до Ізраїлю, перші аналізи були жахливі. Не кров, а суцільні ракові клітини. Зараз їх майже немає, криза минула, але подальше лікування вимагає величезних коштів. 250 тисяч доларів на пошуки донора, пересадження та лікування. Хочу сказати усім велике дякую, хто нас підтримує і в Україні, і по всьому світу, всім небайдужим людям. Всі, хто нам допомагає врятувати нашого Артемчика, хто ділиться з нами кожною копійкою, всім велике дякую. Чималу частину необхідної суми вже зібрали небайдужі. Щойно потрібні кошти надійдуть до клініки, там негайно почнуть шукати донора. Потім на малюка чекає складна операція і тривале відновлення, а далі – повноцінне життя, за яке борються батьки Артема і всі охочі допомогти. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Артемові можете і ви. Усю необхідну інформацію ви зараз бачите на екрані. Також її можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.